Цих вихідних Запоріжжя вкотре зазнало ворожої атаки. Росіяни випустили по одному з районів міста близько 10 ракет. Одна з них влучила в автостоянку. Першими на себе взяли удар ось цей «Фіат» та припаркований поряд з ним «Рено». Ігор вже рік ставить автівку на одне й те саме місце. Каже, чув звук прильоту, проте до останнього сподівався, що минеться. Я живу поруч і розумів, що десь поряд. Вийшов і побачив, що тут людей багато і зрозумів, що щось тут трапилось. Ракета впала в 5 метрах від автівки. Як зазначає водій, машина відновленню не підлягає. Неушкодженими залишились лише задні номери та значок з брендом авто. Їх, каже водій, забере на згадку. Це передній номер, а це задній неушкоджений. Автівка Дмитра зазнала менших ушкоджень. Проте без детального огляду та висновків фахівців наразі не можна сказати, чи зможе вона знову їздити запорізькими дорогами. Ушкоджені двері, ушкоджені колеса, елементи ураження ракети прошили капот, треба дивитись двигун. Може, вдасться відновити машину, а може й ні. Загалом постраждало близько 20 машин. Окрім автівок, зазнали руйнувані багатоповерхівки навкруги. Там повибивало вікна та розтрощило балкони. Щоб хоча б тимчасово захистити оселі людей, на місці працюють комунальники та волонтери. Ми допомагаємо брезентом, який дуже щільний, який захищає від вологи, захищає від вітру, щоб наразі люди могли хоч чимось закрити свої квартири. Брезента в нас багато, вистачить всім мешканцям, тобто люди звертаються, у нас є запаси. Якщо наразі немає, то машина оперативно завантажується і приїжджає ще з наступною партією. Комунальники, окрім плівки, привезли також ОСБ-плити. Їх вони підганяють за розмірами вікна та допомагають встановити. Усе необхідне волонтери та комунальники привозять за потреби. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.